Дівчатка, я вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео хочу показати, як зв'язати таку маленьку, прекрасну, чудову квіточку, виконану у двох кольорах. Але також можна виконувати в одному кольорі, воно також виглядає достатньо симпатично. Я буду використовувати ось такі два кольори ниточок, в 100 грамах 240 метрів. Це звичайний акрил, покупала в Аврорі або в АТБ, вже точно не пам'ятаю, тому що було давно. Я беру крючок саме на 2 мм, але можна взяти і більше. Я люблю такі маленькі, тому що буде тоді квіточка більш така щільна, і ці пелюсточки будуть виглядати більш симпатичніші і тримати форму. Якщо ви тільки вчитеся, можете взяти крючок побільше, для того, щоб вам було просто зручніше, а потім вже спробувати в'язати крючком поменше. Ну що ж, починаємо. Я бажаю вам успіхів. Сподіваюся, що у вас все вийде. Починаємо відео з того, що нам треба зв'язати кільце амігурумі. Обматуємо ниточку в 2 пальчики. Ось 2 рядочка обмотали. Давайте ще раз. От, хоп, обмотали. І крючок заводимо під першу ниточку, цепляємо другу і виводимо. Фіксуємо. Так. І ось в цю ниточку, що у нас утворилася, робимо повітряну петельку. Хоп, хоп. Так. От у нас тут ці 2 ниточки, кінчик. І ось у нас кільце амігурумі. Тримаємо, фіксуємо, робимо 3 повітряних петельки. Раз. 2, 3. Зв'язали. Тепер нам потрібно, ураховуючи, це у нас перший такий буде стовбик, а нам треба зв'язати буде в це кільце 12 стовбиків. Тобто з урахуванням оцих 3 петельок у нас буде 12 стовбиків. Починаємо. З накидом. Робимо накид. Занурюємо гачок в кільце, підхвачуємо ниточку і виводимо з кілечка. Ось. У нас 3 петельки на гачку. Робимо накид. Пров'язуємо спочатку перші 2 петельки. Знову захвачуємо петельку, нашу ниточку і пров'язуємо ще 2 петельки. Разом. Так. Таким чином у нас уже є 2 стовбики. Таких нам треба зробити 12. Давайте ще разок. Робимо накид. Занурюємо кілечко. Захватуємо ниточку. Виводимо. Так, от у нас на гачку 3 петельки. Захватуємо, пров'язуємо 2 разом, захватуємо, пров'язуємо 2 разом. У нас 3 стовбики. Таких нам потрібно зробити 12. Це стовбики з накидом. Тобто нам потрібно пров'язати 12 стовбиків з накидом. 11, ураховуючи те, що перший стовбик – це у нас 3 повітряні петельки. Якщо у вас вже закінчується оця ниточка наша крайня, можна трошки підтягнути за неї. Ось. Трошки коло стане менше і продовжуємо в'язати далі.
Так, ми пров'язали, перераховуємо обов'язково. Раз, це наші петлі підйому, 2, перший стовбик, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Затягуємо кільце, обережно, але сильно, щоб у нас не було цієї великої тут дирочки, щоб було все достатньо щільно. Так, затягнули. І тепер нам потрібно це кільце з'єднати. Зараз будемо з'єднувати. Так, дивіться, ми коли прив'язали, у нас є ось оце петлі підйому. Ось вони. І ось у нас перший стовбик з накидом. Ось від нього петелька. Ось. Від першого стовбика з накидом нашого ось петелька, а нам потрібно в оцю сусідню, та, що є верхньою, із петель підйому, тобто третьою. Ось наші петлі підйому. Видно? Ось петлі підйому. І ось наш перший стовбик. Ось його петелька, а ми в'яжемо з'єднувальний стовбик ось в оцю петельку. Ось ця петелька у нас. І в'яжемо з'єднувальний стовбик. Так, витягнули і протягнули через нашу петельку і з'єднали. Дивіться, у нас повинно утворитися коло з 12 петельками. Рахуємо. Раз. Ось. Беремо до уваги цю петельку. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це в нас петля, ту, що ми з'єднували, її ми не рахуємо. Якщо у вас щось не вийшло, перев'яжіть, зробіть правильно, тому що дуже важливо, щоб було саме 12 петельок. Після цього робимо 3 петлі повітряні. Раз, 2, 3. І у другу петельку, оце в нас з'єднувальна петелька, бачите, вона в нас, ми туди через неї з'єднували наше коло. Ось у нас іде перша петелька, ось друга, в другу в'яжемо з'єднувальний стовбик. Зв'язали. Так. І таких нам потрібно зробити, утворюється така арочка. Нам потрібно зробити таких 6 арочок. Знову робимо 3 петлі підйому. У другу петельку, раз, 2. В'яжемо з'єднувальний стовбик. Пров'язали. Знову 3 петлі підйому, або ж повітряні петельки. Раз, 2. Так. Знову 3 петлі підйому. Раз, 2. З'єднали. Знову. Раз, 2, 3. Раз, 2. З'єднали. Так, і останній раз робимо 3 петлі підйому. Але тепер, дивіться, нам потрібно ось раз, 2, ось сюди зайти. Але оскільки я буду змінювати колір і пелюсточки буду в'язати іншим кольором, я зараз зроблю ось так. І якщо ви хочете зв'язати квіточку з 2 кольорами, ви також повторюєте за мною. Так, ми доєднуємо зараз цю ниточку, просто ложимо під низ іншого кольору. І коли ми наш гачок заводимо у другу петельку, в яку нам потрібно, ми витягуємо не оцю блакитну ниточку, з якої ми в'язали, а оцю рожеву. Ось ми завели і витягнули вже другу ниточку, другий колір. Виводимо, тут трошки підтягнули, щоб у нас було тут тугенько. І з'єднуємо. Підтягуємо, підтягуємо. Все, ми перейшли на інший колір, і пелюсточки ми будемо з вами в'язати вже іншим кольором.
І тепер приступаємо вже до в'язання пелюсточок. Ось у нас перша арочка йде. Ось де наша ниточка, і зразу за нею у нас йде перша арочка. Сюди ми повинні пров'язати 6 стовбиків без накиду. Але дивіться, спочатку ми пров'язуємо перший стовбик, пров'язуємо другий стовбик, ця петелька у нас залишається, третій, тобто у нас повинно тут вийти 6 петельок, 4, 5, і 6. Так, намагайтесь дуже не затягувати, щоб оці петельки, які зараз на гачку, щоб вони були не маленькими, а такі досить високими. Я тут трошки затягнула, мені буде важкувато в'язати. Тепер повинні ми закрити ці петельки. Так, проходимо через першу, через другу петельку, через третю петельку, закрили, четверту петельку закриваємо, п'яту петельку, тобто разом пров'язуємо 2 петельки, таким чином ми закриваємо з вами попередню. Шостий. Так, у нас, дивіться, утворилася така лінія, і у нас тут є наші ці високі петельки, ось вони. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Але ця петелька у нас зараз на гачку, тому у другу, тобто в оцю, ось вона, ми сюди її підіймаємо, підіймаємо третю, також дуже не затягуємо, робимо більш такими вільними, підіймаємо четверту, ось п'ята у нас. Їх дуже добре видно, тому я сподіваюся, що ви не заплутаєтесь. Ну і шоста у нас крайня. І шоста. Так, у нас знову на гачку 6 петельок. І знову їх закриваємо, так як ми робили попереднього разу. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. І знову повторюємо, знову підіймаємо оці петельки, ось які в нас тут ідуть, такі великі, їх добре видно. Першу петельку підняли на гачку 2, 3, 4, 5, 6. І знову закриваємо петельки. Раз. Та пров'язуємо сюди 2. Отут намагайтесь дуже сильно не затягувати. Це нам знадобиться для того, щоб потім обв'язувати пелюсточку. Старайтесь в'язати більш вільно. Так, пров'язав. І тепер ми будемо обв'язувати. Дивіться, у нас тут іде така гарна косичка. Ми зараз зробимо її по всій пелюсточці. Так, дивіться, вид зверху. У нас, значить, йде наша ось оці петельки наші. Так? Ось оця петелька. І вона з'єднується тут з оцією петелькою. Ось іде наша петелька. Ось. І вона з'єднується з ось цією петелькою. Дивіться ще раз.
Наприклад, ось ця. Ось вона йде. І вона з'єднується ось з цією петелькою. Ось вона. Нам потрібно пров'язати гачок туди. З'єднувальним стовбиком. Так, дивіться. Ось наша петля з'єднується з ось цією петелькою. І ми сюди пров'язуємо ось з'єднувальний стовбик. І таким чином ми обв'язуємо нашу пелюсточку. Далі ось наша знову наша петелька. І ось сюди нам треба пров'язати. Так, сюди. Знову ж таки, ось петелька з'єднується. Ось. Сюди пров'язуємо. І останній раз ось наша оця петелька з'єднується ось тут. І ось сюди ми також пров'язуємо з'єднувальний стовбик. Так, пров'язали. Тепер дивіться, у нас залишилося 4 петельки ось тут. Раз, два, три, 4. Нам потрібно прив'язати ще таких 4 з'єднувальних стовбика. Пров'язуємо в першу. Пров'язуємо в другу. Пров'язуємо в третю. І в четверту. І останній раз ми пров'язуємо вже в цю арочку, яка в нас утворилася, ось сюди. Заводимо гачок, підхвачуємо ниточку, витягуємо і знову з'єднуємо. Так, і ось у нас готова наша перша така пелюсточка. Таких у нас пелюсточок буде 6 штучок, тобто ще пров'язуємо 5. Давайте я зараз з вами пров'яжу ще одну.
Я сподіваюся, що вам зрозуміло, і далі ви продовжите самі. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я вам підкажу. Ось така охайненька маленька квіточка у нас вийшла. Я пров'язала, зробила 6 пелюсточок. Зробила останній з'єднувальний стовбик у цю гарочку. І зараз відрізаємо ниточку. Попередньо я відрізала оцю ниточку блакитненьку, з якою ми в'язали серединку. Продіваємо. З'єднали. І вже потім, після в'язання, можна обережненько оці ниточки або зв'язати разом, або можна відрізати і зафіксувати клеєм. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Пишіть свій результат в коментарях.